Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні теми випуску. На Соборній площі відбулася акція «Ні капітуляції». Подробиці у випуску. До Дня захисника України у Миколаєві відбувся марш захисників. На вулиці Соборній працювала виставка військової техніки та зброї. Для дітей та підлітків на Соборній площі організували квест. Сьогодні у Миколаєві на Соборній площі влаштували акцію «Ні капітуляції». Люди виступають проти угоди, яка передбачає особливий статус для Донбасу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава Богу! Волонтер Володимир Лисюк долучився до акції. Чоловік говорить, що виступає проти дій влади, які можуть привести до капітуляції України перед Росією, зокрема через реалізацію формули Штайнмаєра, надання особливого статусу для Донбасу, відведення українських військ від лінії розмежування. Ми і збираємось тут на цю акцію «Дні капітуляції» для того, щоб продемонструвати нинішній владі України, що громадське суспільство, активне громадське суспільство, небайдуже, патріотичне, зробить усе можливе для того, щоб капітуляції України не відбулося. Організаторка Світлана Таранова говорить, що акцію не планували, але так як сьогодні відбувається всеукраїнська акція, вирішили долучитись. Акція – це нагадування про те, що ми не хочемо, щоб ті жертви, які вони принесли, були даремні. Тому ми не хочемо капітуляції таким шляхом. Тому такі акції необхідні навіть у свята. У Миколаєві акція «Ні капітуляції» відбувається втретє. Сьогодні долучилося близько 40 людей. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні до Дня захисника України втретє у Миколаєві маршем захисників пройшли військові, патрульні поліцейські, рятувальники, волонтери, ветерани АТО, члени родин загиблих військовослужбовців. Організатори заходу – Миколаївська обласна державна адміністрація, Миколаївська міська рада, громадське об'єднання «Оберіг», громадське об'єднання «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Олена Карпівнича приїхала до Миколаєва із Вознесенська. Маршем йде в пам'ять свого сина Сергія Карпівничого, військовослужбовця 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади, який загинув на сході України у 2014 році. Сергій був дуже доброю, дуже щирою людиною, дуже любив свій край, свою батьківщину. Його кредо було – відносити до людей так, як ти хочеш, щоб вони відносились до тебе. І, звиніть на російському, мужик сказав, мужик зробив. Це було його. Він не втомлювався дарити людям тепло. Дуже він любив своїх батьків. Об 11-й колона із членами родин, загиблих військовослужбовців, волонтерами, спортсменами, студентами рушила. Нашої держави, а їх душі, наших дахів, державний прапор України підняти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців. Далі рушає колона військових, ветеранів АТО, працівників поліції та працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Головною площею Миколаєва крокує легендарна морська піхота. Брали участь частини Миколаївського гарнізону, які вільні від несення бойового чергування і вільні від несення служби. Це підрозділи морської піхоти, десантно-штурмових військ, навчального центру, підрозділи Національної гвардії, Міністерства по чрезвичайним
надзвичайним ситуаціям, а також національна поліція. Людей близько 300 чоловік. Марш захисників України відбувся під музичний супровід зведеного оркестру Миколаївського гарнізону. Основа – це бригади морської піхоти, 70 десантно-штурмової бригади, а також військово-морських сил. Долучився до маршу і ветеран АТО Сергій Парасткун. Починалося тоді з Дня козака, його зробили покровою, де потім додалося День захисника України, знову ж таки створення Української повстанської армії. Це якби чотири свята в одному. Дуже приємно, що воно стало саме на державному рівні, тому що це повага до наших братів, до наших побратимів, які пройшли ці всі речі. І ми зараз відчуваємо, що такі речі нас поєднують, тому що я сьогодні зустрів своїх побратимів, яких не бачив декілька місяців. Да, ми підтримуємо зв'язок, але збираємося саме під час таких заходів. Вперше в колонії йде солдат строкової служби військової частини 3039 Національної гвардії України Михайло Ганжа. Дуже добре ставлюся до цього свята, тому як захисники України, що знаходяться на сході України, захищають Україну та її територіальну цілісність. На вулиці Соборній працювала виставка військової техніки та зброї. Працівники поліції та ДСНС показали миколаївцям сучасні поліцейські та пожежні автомобілі, спорядження, спецзасоби тощо. Речник 79-ї окремої миколаївської десантно-штурмової бригади Олександр Молосов розповідає, що сьогодні демонструє їхня частина. Ми представили виставку озброєння військової техніки, яка знаходиться на оснащенні військової частини, від стрілецької зброї і до самохідної артилерійської установки, а також зразки речового майна та техніки забезпечення. Прийшли на виставку техніки Андрій Голуб з дочкою Дариною. Я бачу те, що у нашої із техніки, у нашої держави є і чим і оборонятися, і воювати. Тобто ми не з голими і порожніми руками, і ми справжні на щось спроможні. Тобто ми не пусте місце, і це дуже важливо, дивлячись на ті роки, які були раніше. Моє серце радіє. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ветеран АТО, 30-річний Олексій Губський, після повернення з війни знайшов себе у бізнесі. Разом з дружиною відкрили кафе для ветеранів АТО та волонтерів «Ветеран Пойнт». Гасло закладу – від своїх до своїх. Олексій Губський пішов добровольцем на війну у 2015 році. Служив в окремій зведеній штурмовій чоті «Карпатська Січ», яка згодом велася до 93-ї механізованої бригади Збройних сил України. Це була така ситуація, коли я зрозумів, що я не зможу сам себе поважати і не знав, що я зможу розповісти, не знав, як я зможу сказати своєму синові, що коли в Україні була війна, і я завжди казав, що я такий патріот, але на цю війну не пішов. Я просто сидів вдома і я зрозумів, коли це почало закручувати вже в дуже серйозні такі обставини, звичайно, вдома всі дуже хвилювались, і тоді ми дійшли згоди з сім'єю, що як тільки буде якась повістка з військкомату чи щось таке, то я відразу піду. Але повістку так і не надіслали. Моя дружина побачила мій стан, в якому стані я знаходжусь, і вона сказала, що я бачу, наскільки для тебе це важливо, і як ти через це переймаєшся, я не можу тебе так тримати, тому якщо ти вирішив, то йди. Так, я опинився там. Чоловік повернувся до Миколаєва в 2017 році, але, каже, війна не відпускала. Тому вирішив з дружиною відкрити кафе, відвідувачами якого стануть учасники бойових дій на сході України, переселенці та волонтери. У квітні 2019 року задум вдалося реалізувати. Власним коштом відкрили «Ветеран Пойнт». Для мене це стало частиною, скажімо так, моєї реабілітації, мого повернення в цивільне життя, бо це дуже класно, коли бачиш, як різні люди з різних компаній, які десь служили, постійно були в зоні АТО, вони сидять за різними столиками, потім щось чують, одні чують, як розповідають інші, кажуть, о, так ти там був, а я там так само був, тільки ми були отам на тих позиціях, там десь поряд за кілька кілометрів, і потім вся ця шайка, вона сідає за один стіл, і це вже одна компанія, а не там 5-6 компаній, це дуже класно. Прапори, гільзи, снаряди, військові аптечки. В закладі є тематичний куточок, полиця з військовою атрибутикою та книжками про події на Сході. Переважно це подарунки від побратимів.
То дійсно жилет з побратима мого. Він був поранений саме в цьому бронежилеті. Йому, ну скажімо так, поранення було небезпечне, але все обійшлося. І як лікарі сказали, йому дуже пощастило, бо куля війшла над серцем і нічого так кардинального не пошкодило. У нас лишився оцей жилет із слідами крові, із діркою від кулі, тобто це дійсно така бойова реліквія. Меню закладу, крім європейської кухні, пропонують тематичні страви та напої. Зокрема, каву «Як там». Подається вона в залізній кружці, яку ставлять до дерев'яного ящику та прикрашають гільзами. Напій, який робиться майже за рецептом, який був в зоні АТО. Тобто, коли його роблять, він робиться із гущиком. Це така чашка кави, яка робиться з великою кількістю згущика. І так само навмисно ми туди додаємо кавовий жмих. Хлопцям, які куштують цю каву, вона відразу нагадує каву, яку заварювали просто в котелках, там на багаті чи на якоїсь горілки. Тобто вони відразу це відчувають, я бачу ці посмішки, і розумію, що їм це подобається. Подружжя пігорів відпочивають у кафе щотижня. 34-річна Наталія – волонтерка, допомагає військовим та дітям. Сьогодні родина також прийшла до ветеран-пойнт на каву. Дівчина ділиться враженнями. Тут дуже смачно, дуже класна кава. З задоволенням приходимо до ексклюзивна, як нас сказали. Тут затишно як дорослим, так і дітям. Ми святкували день народження нашої донечки старшої, і дівчатам все сподобалось, особливо гамбургери, картопля. Ось. Я вважаю, що такі проекти треба підтримувати, один одного, і це дуже важливо. Для учасників війни на Сході у закладі діють знижки – 50%. В подальшому власники кафе планують розширити тематичний куток та розвісти на стіні колекцію шевронів. Наразі мають близько 40 різних. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наша наступна розповідь про Олексія Цапенка, ветерана АТО, який під час бою на Сході отримав важкі поранення. Попри інвалідність, Олексій Цапенко повернувся на службу до військової частини 3039 Національної гвардії України, частини, до якої у 2014-му потрапив по мобілізації. О 8 годині ранку розпочинається робочий день ветерана АТО, інваліда першої групи Олексія Цапенка. Поранення чоловік отримав під час бою на сході країни. Лікарі не давали жодних шансів, що Олексій стане на ноги. Але бажання повернутися до частини перемогло. Після ранення в мене було бажання назад вернутися в часть, працювати, тут всі свої. Посада ділово-технічної частини, в мої обов'язки входить оформлення документів соответственно технічної частини, все пов'язане з документами, яке торкається військового майна, а саме автомобільної техніки. Олексій Цапенко згадує день, коли до нього 23-річного студента 5-го курсу Миколаївського національного аграрного університету зателефонували із воєнкомату і сказали, що потрібно терміново пройти медкомісію для мобілізації. У 2014 році, коли Росія порушила кордони і вторглася на Україну, була загальна мобілізація, і я на той час навчався в університеті. Мені зателефонували з воєнкомату, сказали, що потрібні командири. Так як я військову кафедру закінчив, то я, не роздумуючи, пішов в воєнкомат, пройшов комісію і вже наступного дня був у військовій частині тут. В розпорядженні було написано, що в АТО мають їхати контрактники, мобілізованих не задіювати. Олексій, як командир, домігся, що 50% мобілізованих поїхали на передову. Ми дзвонили на той час до Авакова, додзвонилися, з ним розмовляли, то прийшло розпорядження в частину, що можна 50% взяти мобілізованих в зону АТО. І 28 іюля ми виїхали. 30-го вже було зайнято, скажімо так. Це було селище Григорівка, 7 кілометрів від російської границі, Донецька область, Амросівський район. Поруч була Степановка, Сурмогила, Марінівка, КПП Успенка. Ну, в дальнішому там в цьому
цьому районі несли службу. 23 серпня. Прорив колони зі сторони Російської Федерації. Колона 1,5 кілометри. Більше 250 чоловік особового складу, розповідає Олексій. Його підрозділ приймає бій. Олексій Цапенко отримує поранення. Мене розстріляли з автомата, там 3-4 метри було розстояння. Перша куля пройшла на правому зап'ясті, друга на лівому відірвала 3 пальці. Третя зайшла в позвонок, там розбила жлудок і сильно пошкодила хребет. Четверта пройшла з правої сторони і п'ята вже непосередньо тут в руку попала. Наші хлопці відразу вже затягнули мене за ветер, коли знеболюючі шприци, і повезли в Амросівську лікарню. Там відразу прооперували мене, відрізали пальці і жлудок. І тоді в подальшому мене повезли на Запоріжжя, де також прооперували, і вже в подальшому все на авіації провезли мене в Київ, де в подальшому була дуже складна операція на хребті. 1,5 роки тому Олексій Цапенко повернувся до військової частини на цивільну посаду. Начальник автомобільної служби військової частини 3039 Сергій Муравський називає Олексія Цапенка надійним товаришем по службі. Я з ним вже працюю трошки десь 1,5 року, тому що став на посаду ось працюю. Ну, людина працьовита, але йому тяжко у зв'язку з пораненням. Самі розумієте, поранення були важкі, тому тяжкувато йому працювати. Ну, ходимо положення, поважаємо. Попереду у Олексія чергова операція. Його реабілітація триває щодня. Олексій Цапенко нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня, 2 медалями «За незалежність України» 3-го ступеня, медаллю учасника АТО, президентською відзнакою за участь в антитерористичній операції. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні о 12:00 на Соборній площі розпочався квест для дітей та підлітків. Діяли 7 тематичних локацій, організували їх працівники громадського об'єднання «Асоціація учасників та інвалідів АТО» та громадського об'єднання «Оберіг» за фінансової підтримки британсько-канадського благодійного фонду. Родина великих прийшла на Соборну площу у повному складі. Чоловік Віталій, дружина Катерина та двоє доньок – Марина 3 та Марта 7 років. Старша дівчинка, проходячи квест, стріляла з лазертагу – точної копії зразків справжньої зброї. Я взагалі щасливий, що таке свято є, тому що ми шануємо найдорожчих людей для нас, наших військових, які нас, власне, і захищають, і День захисника нашої батьківщини. І чесно кажучи, дуже вражений, наскільки вдало зроблено свято, тому що свято для тих, для кого воно і робиться, це для дітей. І надзвичайно вдалій манері зроблено, діти захоплені, діти бігають, зацікавлені. І долучені. Учасникам заходу роздавали картки з позначками локацій, серед яких станція спорту, ерудиції, малювання, козацьких забав тощо. Загалом на площі 7 тематичних станцій. Привела онуку розважитись на квест і Наталя Макеєва. Все весело, багато дітей. Все весело, багато дітей, їм цікаво, вони чудово проводять тут час. Як правило, вони проводять час за комп'ютером, в пошуках ігор. А тут це все є. І свіже повітря, і однолітки. Це просто чудове святкування. Десятирічна Кароліна Макеєва каже, знає, що сьогодні відзначають. Сьогодні свято військових, які захищають нашу країну. Мені тут сподобалося, тут є чим себе зайняти. Під час квесту діти танцювали, демонстрували свою фізичну підготовку. На одній з локацій під наглядом співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій гасили умовні пожежі. На площі очікують до 4000 дітей, каже організаторка, співробітниця Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції Олександра Нерес.
В організації десь приблизно біля 40 чоловік задіяно в цій. Це роблять ветерани, роблять ВПО для дітей нашого міста. Вони бігають з картою, отримують печатки і потім по закінченню проходження цих станцій вони отримують приз. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. «Щастя немає породи». Виставка з такою назвою відбулася у Миколаєві вчора. 25 стерилізованих та вакцинованих собак прилаштували в родини. Хто з містян повернувся додому з собакою, бачили кореспонденти Суспільного. Тетяна Колеснікова каже, зараз працює бабусею. Про виставку дізналась від знайомих, прийшла з рішенням забрати собаку в сім'ю. Вибір пав на коричневого пса. Йому близько року. Новий член родини мешкатиме в квартирі. Я дуже люблю тварин. А собачок у мене, у мене дочки є кіт. Тепер буде у нас собачка. Шон його звати. Я дуже задоволена, що такий у нас добрий друг буде. 19-річна Вероніка Сергієнко теж знайшла собі друга. Каже, відтоді, як побачила оголошення, наперед знала, що з виставки піде не одна. Обрала 4-місячного Юлія. Я його, як побачила, одразу зрозуміла – все моє. Він такий веселий, грайливий. Мені про нього все розповіли, який він активний. Мені підходить темперамент, як в мене. В мене графік роботи такий, що буде час на собаку. Я дивлюсь за будинком, і в мене на все вистачає часу. А собаку дуже-дуже давно хотіла. Задоволена. Всього представили 25 собак. Вони різного розміру, але всі вакциновані. Чіпування тварин, а також перевезення профінансував Департамент житлово-комунального господарства. Голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан говорить, більшість тварин – з притулків волонтерів. Для того, аби забрати собаку з виставки, треба оформити документи. Обов'язково мати при собі паспорт. Підписують двосторонній договір. Ми віддаємо тваринку, ми її чіпуємо, реєструємо на власника, на паспортні дані цієї людини. Так само ми додаємо приємні бонуси, це і біопакети безкоштовно задля того, щоб людина прибирала за своєю тваринкою. Розповідаємо, як важливо стерилізація і решта. Тварини всі вакциновані та стерилізовані. Я пояснюю, що якщо передумали, щось змінилося, щось сталося не так, у нас є договір. Ми підписуємо двосторонній договір, даємо одну копію власнику і залишаємо одну собі. Якщо людина передумала, щось змінилося, не хоче більше тварину, або стається різне це життя, може якась чрезвичайна ситуація сталася і повинні повернути тваринку, вони сконтактують з нами, ми, звичайно, заберемо тварину і будемо прилаштовувати далі. Тобто всі варіанти можливі ми розрахували. Окрім собак, які знаходяться у волонтерів, на виставці 4 з комунального підприємства «Центр захисту тварин». Директор установи Олександр Голобродський каже, на прилаштування в центрі їх 30. Підрахунків не проводилось, ніяких таких об'єктивних підрахунків, але я продовжую настаювати, що у нас близько там 17 тисяч безпритульних собак у місті. Я дуже, скажімо так, дякую організації «Фенікс», що вони сподобались разом з ЖКХ організувати таку виставку. Це дуже потрібно, бо потрібно якось розширювати ідею в тому, щоб люди брали цих тварин. Вони не мають гинути на вулицях. Учасниця акції, волонтерка Тетяна Фан говорить про важливість таких заходів для Миколаєва. Хочеться, щоб наша країна, наші люди в менталітеті зрозуміли, з часом для цього організовують ці заходи, усвідомили, що забрати собаку не є чимось поганим. Це хороший, гарний вчинок – подарувати дім безпритульній тварині. Люди, беріть безпородних животних, в цьому абсолютно немає нічого плохого. Подаріть комусь щастя. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Акція тривала до 16:30. Всього в сім'ї прилаштували 7 собак. Такий захід у Миколаєві організували вперше, розповіла голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось!